Я подивився макроекономічні прогнози на 2016 рік. Ми в 2016 році маємо надто багато викликів. Загальноекономічна ситуація потребує нестандартних рішень. Тому чому я вас сьогодні запросив на сьогоднішню зустріч? Без кредитування української економіки за низькими ставками і за довгою тривалістю кредита в національній валюті України економічний розвиток буде під дуже великим питанням. Для нас, як для уряду, завдання – це що? Це створення робочих місць. Створення робочих місць, в тому числі, через самозайнятість. Іноземні інвестори завтра сюди не прибіжуть. І ви краще від мене знаєте десятки причин, з чим це пов'язано. Перша і основна причина – що буде на Донбасі. Тому це означає, що ми повинні запускати внутрішні механізми. Внутрішні механізми розвитку економіки. Я подивився статистику, дорогі друзі, ми кредитуємо не виробництво, ми кредитуємо короткостроково, причому споживання. І кредити на те, щоб люди могли створювати бізнес і розвивати самозайнятість в країні. Як колишній керівник Національного банку України, я добре пригадую, коли ми у 2004 році запускали програму довгого рефінансування. Тут є багато банкірів, які ще це пам'ятають. Хороша, погана, але безпосередньо ці гроші йшли на індустрію, на машинобудування, на те, щоб розвивати економіку. Зараз ми з вами обмежені в інструментах. Я вас запросив для того, щоб ви мені поділилися своїми думками з приводу того, як ми можемо забезпечити у 2016 році широку програму кредитування як для бізнесу, так і для населення, в першу чергу, на самозайнятість, на створення робочих місць, на створення підприємництва.